Признайтесь чесно, я не помираю. Бо, здається, грип у мене... Грип, а який, не знаю. Ескулап промовив стиха, знаєте, юначе, тут і без аналізів все видно. Грип у вас свинячий. Бо в таку лиху погоду, коли ніч і мряка, визвати карету міг, хіба що свиняка. Перед тим, як вирвать зуба, пацієнт у кріслі почав вголос лічить гроші. Так, 100 плюс 100 – це 200. Стоматолог іронічно, та не рахуйте кратно, бо ж для вас, пенсіонерів, все у нас безплатно. Той промовив, для порядку, я ще маю розум, я потім теж перерахую, опісля наркозу.